Один із столичних житлових комплексів сюди вдарили уламки збитого російського шахеда. Ці кадри з нагрудних камер поліції. Перші хвилини після прильоту. Полісмени евакуюють мешканців і шукають поранених. Все спокійно, без паніки, виходимо на вулицю, спускаємося вниз. Як самопочуття? Понятно, що загально не тошнить. Шоковий стан, правильно? Тут не критичний поранений. Є критичний поранений в квартирі. Йдемо де зміни. Медики та поліцейські надають пораненим допомогу. Двох людей у важкому стані евакуюють. Їх травмувало уламками дрона. Не перехиляємо головне. Цієї 505-ї ночі великого протистояння росіяни вкотре атакували Київ шахедами. Для ефективності заходили з різних напрямків, аби якомога сильніше перевантажити ППО. Але не вдалося. Сили протиповітряної оборони один за одним знищували дрони. Втім, уламки впали щонайменше в 4 районах столиці. Як наслідок, зруйноване житло, понівечені автівки. Зажав шахід, ми з женою вийшли в коридор, просто почалася стрільба, а потім сильний взрив. Я не подумала спочатку, навіть, щоб нас попало. Ну, где-то там світилось, где-то горіло. А потом, да, на эту сторону окна муж увидел, как искры летят и отсвечивает на этот дом. Ну, а потом все, крики, вопли, пожарные. Власники знищеної квартири вже навіть показали, як їх оселя виглядала до прильоту. Загалом, в результаті цього нальоту російських дронів на столицю постраждало щонайменше 4 людини. Двох з них ушпиталили, ще двом надали допомогу на місці. Руслан Смещук, Володимир Дєдов, телеканал «Інтер», марафон єдиних новин.